Вітаємо! Ми зібрали 5 найцікавіших подій, що відбулися 23 травня в історії. 23 травня 844 року відбулася битва при Клавіхо, визначна подія в історії Іспанії. Легенда свідчить, що під час цієї битви християнські війська на чолі з королем Астурії Раміро I зіткнулися з мусульманською армією еміра Абд-ар-Рахмана II. Згідно з легендою, коли християнські війська боролися в запалі битви, апостол святий Яків з'явився на білому коні, згуртувавши християнське військо та переломивши хід подій на їх користь. Цю подію пізніше віднесли до відомого дива Клавіхо. Битва при Клавіхо стала важливим символом опору християн проти ісламського завоювання Піренейського півострова. Це підживило легенду про святого Якова та його роль як покровителя Іспанії, надихнувши незлічену кількість історій, творів мистецтва та навіть знаменитий паломницький шлях Каміно де Сантьяго. 23 травня 1568 році відбулася знаменна битва при Хейлігерлі в Нідерландах. Це було першим великим зіткненням у 80-літній війні. Ця війна, також відома як Голландська війна за незалежність, протистояла бунтівним голландським провінціям і могутній Іспанській імперії, яка прагнула зберегти контроль над своїми територіями. У цій битві сили голландських повстанців під проводом Людовіка Насауського вступили в бій з іспанською армією під командуванням Жана де Лінье, графа Ремберга. Голландські повстанці виявили велику мужність і рішучість, здобувши важку перемогу. Це вселило в них відчуття нової надії та стійкості та запалило полум'я опору, яке горіло протягом наступних десятиліть, поки голландці невтомно боролися за свою свободу та автономію. Ця битва заклала основу для остаточного утворення Голландської республіки. 23 травня 1846 року стався поворотний момент у Мексикансько-американській війні, коли президент Мексики Маріано Паредес неофіційно оголосив війну Сполученим Штатам. Між цими двома країнами загострювалася напруга через територіальні суперечки, зокрема щодо анексії Техасу Сполученими Штатами. Здійснюючи сміливий крок, президент Паредес зайняв тверду позицію, висловивши своє невдоволення та сигналізуючи про початок конфлікту, який матиме далекосяжні наслідки. Мексикансько-американська війна, визначальний момент в історії Північної Америки, побачила, як Сполучені Штати та Мексика брали участь у серії військових зіткнень. Це призвело до значних територіальних змін, що зрештою призвело до передачі великих територій від Мексики до Сполучених Штатів. Цей конфлікт підкреслив складні питання суверенітету та експансіонізму, які були поширеними в цю епоху. 23 травня 1934 року горе-звісні грабіжники банків Бонні Паркер і Клайд Барроу зустріли свій фатальний кінець у драматичній перестрілці в Луїзіані. Цей харизматичний дует захопив уяву американської публіки під час Великої депресії. Їхні зухвалі злочинні витівки потрапили в заголовки газет по всій країні, коли вони грабували банки та уникали правоохоронних органів. Однак того фатального дня в Луїзіані їх злочинне правління драматично припинилося. Команда правоохоронців на чолі з техаським рейнджером Френком Хамером підстерегла Бонні та Клайда, коли вони їхали у своєму викраденому седані Ford V8. Під градом стрілянини невпинне прагнення до справедливості досягло апогею. Кулі поклали край злочинним подвигам Бонні та Клайда, залишивши після себе спадщину міфів і легенд, яка продовжує захоплювати досі. 23 травня 1995 року новаторська розробка сколихнула цифрову сферу, випуск першої версії мови програмування Java. Розроблена командою під керівництвом Джеймса Гослінга з Sun Microsystems, Java була розроблена, щоб змінити спосіб розробки та виконання програмного забезпечення. Зі своїм девізом «Напиши один раз, запусти будь-де» Java представила концепцію незалежності від платформи, дозволяючи запускати програми на різних операційних системах і пристроях. Ця потужна мова швидко набула популярності, знайшовши застосування у веб-розробці, мобільних додатках, корпоративному програмному забезпеченні тощо. Його універсальність і надійність зробили його основним продуктом у індустрії програмного забезпечення, забезпечуючи незлічену кількість програм,
якими ми користуємося в повсякденному житті. Дякую за перегляд, чекаємо на вас завтра, а поки переходите на наш телеграм-канал за посиланням в описі. Якщо бажаєте відправити подяку авторам та профінансувати розвиток каналу, також в описі є посилання на декілька можливих варіантів для цього. На все добре! Бережіть себе! Мирного усім неба!